Вітаю! Сподіваюсь, всі вже бачили нашу підбірку ультрабюджетних смартфонів з цінником близько 3000 гривень. Сьогодні мова йтиме про бюджетний сегмент з цінником близько 5000 гривень. Поїхали! І першим буде Moto G3 – смартфон 15-го року. Ми додали його для тих, хто й досі поважає відголоски колись популярної компанії. Сам по собі це смартфон з приємним дизайном, захистом стандарту IPX7, непоганою камерою і цілком достатньою продуктивністю. Звісно, для хардкорного геймінгу девайса буде недостатньо, але 2 гектари оперативки впораються з типовим набором додатків користувача, якому важливий баланс між автономністю та потужністю. Ну а головне те, що Moto 3 – найдешевший смартфон у нашому топі, максимальний цінник якого сягає 4300 гривень. Четверте місце ми вирішили віддати китайцю, як, власне, і всі інші місця нашого топу – Meizu U20. Даний смартфон можна назвати альтернативою Meizu M3 Note для тих, хто віддає перевагу флагманському дизайну та надійності цільнометалевого корпусу. Топова комплектація девайса обійдеться вам навіть менше, ніж 5 тисяч гривень. І при цьому ви отримаєте 8-ядерний Helio P10, 3 гектари оперативки, 32 вбудованої пам'яті та графіку від досить непоганого Mali T860, який дозволить перетравити будь-які іграшки з хорошою графікою. Тож вважаємо, що U20 стане гарним надбанням, особливо для поціновувача компанії Meizu. А тепер ми підходимо до трійки лідерів, останнім з яких, на нашу думку, варто поставити ZUG Z1. І йому є чим зацікавити покупця. Апарат отримав добротний та надійний, хоч і не самий виточений за розмірами, корпус. Хороший великий екран, чудову звукову систему, задовільний набір комунікаційних інтерфейсів, досить потужну, нехай і не флагманську апаратну платформу, та, звичайно ж, видатний рівень автономності. Тільки за це до ZUG Z1 можна поставитися з підвищеною увагою. Ціна на девайс коливається від 5 до 6 тисяч гривень. Срібло у пінгвінячій олімпіаді бюджетників за 5 отримує знову китайський мудрофон Xiaomi Redmi Pro. По суті, ця слухавка стала першим дітищем Xiaomi в бюджетному сегменті з претензією на преміум. Тут вам і приємний цільнометалевий корпус, і висока якість збірки, а також 2,5D-скло та сканер відбитків пальців на передній панелі. Окремо відзначимо наявність типових для флагманів 2 основних камер позаду та непогану продуктивність. Звісно, не обійшлося і без компромісів, на які пішов виробник, щоб дати вам смачненьку ціну у 5 тисяч гривень. До них можна віднести не найкращу OLED-панель, а також скромні показники автономності. Ну а в топ нашого топу на заслужене перше місце потрапляє смартфон, який отримує від нас почесне золото. І це Letivy One Pro. Цей девайс можна назвати справжнім флагманом, який залишає по собі виключно позитивні враження. Тут висока якість матеріалів та збірки корпусу. Приємні враження також справляє і якісний дисплей з хорошими налаштуваннями кольору. Немає претензій і до інтерфейсу, який працює без найменшого натяку на гальмування. Чому сприяє як висока продуктивність, так і хороша оптимізація софта. А також вважаємо плюсом наявність USB Type-C. Звісно, далеко не всім сподобається відсутність слота під карту пам'яті. Та й вибір дозволу дисплея у 2К момент досить спірний. Втім, попри все, мінімальний цінник девайса близько 5,5 тисяч гривень. Ну от і все. Якщо ви не згодні з нашим топчиком, залишайте свої злісні коментарі внизу під відео. Звісно, не забувайте про дизлайки, але підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!